ініціювало розробку спільного українсько-словацького проєкту «Спільні заходи із запобігання стихійним лихам у транскордонному басейні річки Уж» басейнове управління водних ресурсів річки Тиси. Ініціатором подачі проєктної заявки для отримання гранту в рамках програми транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Україна, Румунія. Суть проєкту – розробка карт управління ризиками і планів управління ризиками паводків. Це ті речі, які вимагає на сьогодні паводкова директива Європейського Союзу. Для басейну Ужа будуть розроблені зони затоплення і для населених пунктів плани дій на випадок випадку таких надзвичайних ситуацій. 90% проєкту профінансує Євросоюз, решту – за державні кошти країни-учасника. Територія охоплення – басейн річки Уж. З української сторони це Ужгородський, Перечинський і Великоберезнянський райони. Закладується основа майбутнього будівництва, майбутнього кращого стану нашої річки без безпечного проживання жителів міста Ужгорода і жителів, які в басейні річки Уж, саме закладується сьогодні. На протязі 3 років ми зробимо крупні проєктні роботи. Успішно захистити цей проєкт захисту і обводнення річки Уж, щоб люди побачили соціальний ефект. Проєкт реалізовується за партнерства Ужгородської міської ради, громадської організації «Екосфера» та словацького водогосподарського підприємства. Як вже тут було сказано, басейн річки Уж дуже чутливий щодо утворення паводків. Наше словацьке підприємство поділяє всю увагу, яку приділяє український партнер запобіганням паводків і врегулюванню паводкових ситуацій. Ми раді, що цей проєкт був дуже гарно підготовлений і зараз справа доходить до його реалізації. Проєкт передбачає здійснення аерофотозйомки, проведення топогеодезичних робіт для розробки цифрової моделі басейну річки Уж, що дасть можливість розробити зони та створити карти ризиків затоплення. За всю історію був у 92-му році відмітка умовна його 350. А сьогодні мінімальний рівень, ми цього року спостерігали це, на нашому автоматизованні мінус 200. 5,5 метрів амплітуда коливання рівнів води в річці Уж. Зараз стан ріки, можна як що людини, то це майже хвора людина. От сьогодні ріка, коли стільки мало води, плюс ще ми деколи і неочищену воду скидуємо. Зараз річки наші дуже вразливі. І, звичайно, вразливі вся флора і фауна, яка зараз знаходиться. Для Ужгорода також будуть закартовані зони ризику, тобто будуть визначені будинки та об'єкти інфраструктури, які потрапляють або можуть потрапити у зону підтоплення. Також у рамках проєкту передбачений комплекс досліджень, а потім і робіт для подолання маловоддя річки Уж. Нам потрібно зрозуміти, як це вплине взагалі на екосистему, підняття рівня, це обводення, яке планується. Ми повинні зрозуміти, на який рівень ми повинні підняти цю воду і який період ми повинні тримати цей рівень води для того, щоб річка не забігла. Також інформаційні заходи для того, щоб пояснити громадськості міста, мешканцям міста, для чого нам потрібна гідротехнічна споруда, яким чином вона вплине на рівень води, на якість води в річці, взагалі на екосистему і які вигоди може отримати від цього міста. Для тимчасового утримання води планують побудувати регулюючу споруду, щось на зразок греблі, орієнтовно біля підвісного мосту Боздоського парку. Це дасть можливість утримувати воду на рівні 1-1,5 метра і обводнити парк. Враховуючи те, що ми плідно працюємо зараз над генеральним планом міста, ця робота і ці всі завдання, зауваження, пропозиції, які надав нам водвоз, ми маємо реалізувати в генеральному плані, це має бути догма для майбутніх поколінь. Я буду тільки радий тому, що місто використовує все, щоб для того, щоб річка була основою, основ нашого міста. Варто додати, вся інформація про хід реалізації проєкту буде висвітлена на сайті, аби громадськість могла стежити і контролювати процес.